глядачі. Ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Путін, можливо, на Медведєва і не зважає. Зате Медведєв зважає на Путіна і акуратно транслює думки свого покровителя. Колишній президент Росії, заступник голови Ради безпеки Росії Дмитро Медведєв заявив, що війна Росії проти України триватиме доти, доки Україна не стане нормальним сусідом. І тому потрібно добиватися демілітаризації та денацифікації України. Не намагатимуться зараз зрозуміти, що означають терміни, які використовують представники російського політичного керівництва, коли йдеться про завдання спеціальної операції. Демілітаризація? Україна має відмовлятися від власної армії тоді, коли напад Росії проілюстрував протилежне. Лише сильні збройні сили можуть врятувати Україну від знищення. Денацифікація? І це каже один із керівників країни, збройні сили якої вчиняють злочини проти мирного населення України, а громадяни фотографуються зі стилізованою свастикою, пише Віталій Портников для Радіо Свобода. Проте подробиці того, що насправді мають на увазі російські чиновники, мають з'ясувати учасники переговорів між Україною та Росією. Я лише хочу звернути увагу на те, що до слів Дмитра Медведєва потрібно ставитися серйозно. Його голосом говорить Володимир Путін. Коли Медведєв опублікував резонансну статтю про Україну з образами на адресу українського народу та із заявою, що Володимир Путін не зустрічатиметься з Володимиром Зеленським, а краще зачекає наступного українського президента, у Києві до цього тексту поставилися без належної уваги і у владі, і у політичній спільноті. Медведєва, колишнього голову уряду, для якого вигадали нову посаду у керівництві країни, називали «збитим льотчиком». Політиком, який намагається звернути на себе увагу Путіна і тому пише такі радикальні тексти. А сам Путін, звичайно ж, на Медведєва не зважає. Путін, можливо, на Медведєва і не зважає. Зате Медведєв зважає на Путіна і акуратно транслює думки свого покровителя. Медведєв все ще залишається одним із ймовірніших наступників Путіна. Він зовсім не випадково був президентом Росії і формально ухвалював рішення про напад на Грузію. Відставка Медведєва з посади прем'єра у січні 2020 року могла означати просту річ. Після саміту Нормандської четвірки у Парижі в грудні 2019 року Путін зрозумів, що новий український президент не збирається йти на капітуляцію та утвердився у необхідності інтервенції. А оскільки напад на Україну не міг не супроводжуватись серйозними санкціями та економічною кризою в країні, на посаду голови уряду знадобився технократ, якого потім і можна буде звинуватити у жахливих наслідках. Такого технократа в особі Михайла Мішустіна знайшли, а Медведєва перевели до Ради безпеки. Коли Медведєв писав свою статтю про Україну, він, напевно, знав, що ухвалено рішення не лише про інтервенцію, а й про повалення Зеленського та заміну його Януковичем. І тому Путін, зрозуміло ж, більше не зустрічатиметься з людиною, яку він не вважає президентом України. Звідки знав? Та йому це просто розповів сам Путін. А може, він сам це Путіну і порадив? Розв'язана поведінка Медведєва на засіданні Ради безпеки, де ухвалюється рішення про визнання незалежності угрупувань ЛДНР, продемонструвала, що він може давати і не такі поради. Тому, коли Медведєв каже, що спецоперація продовжуватиметься, це означає те, що Путін готовий воювати і що російське керівництво не цікавить припинення військових дій та мир у регіоні. І до цих намірів Кремля варто поставитися як до доконаного факту. Тим не менше, крім цього, Медведєв продовжує знімати з себе відповідальність. Хід операції, плани щодо її проведення визначається Верховним головнокомандувачем. За Конституцією він є президентом. Президент свої оцінки дав. Операція розвивається за планом. Цей план затверджений Верховним головнокомандувачем, заявив Медведєв. Заяву колишнього прем'єра РФ прокоментував у твіттер-блогер, відомий під ніком Vitauskas. Це не ми, це все вождь. А ось і перші ластівки російської еліти почали намагатися зняти з себе відповідальність, сподіваючись у майбутньому уникнути денацифікації на лаві підсудних, висловив думку блогер. Важливо відзначити, що багато топ-чиновників РФ екстрено покинули Росію після того, як на країну обрушилися пекельні санкції через Україну. Масово з країни тікають і пересічні громадяни. До зустрічі! Глядачі, ви стоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила!